Весна, окрім пташиного співу, приносить і біди. Запорізькі рятувальники підбили підсумки опалювального сезону і навели статистику пожеж у житловому секторі і екосистемах. Протипожежна Маргарита Компанієць продовжить тему. Протягом опалювального сезону з жовтня до квітня на території Запорізької області в житловому секторі сталося понад 700 пожеж, внаслідок яких загинули 68 осіб і травмувалося 64. Основні причини їхнього виникнення залишаються з року в рік незмінними. Необережне поводження з вогнем – це 263 пожежі. Порушення правил пожежної безпеки при експлуатації електрообладнання – це 232 пожежі. Порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні експлуатації печей або теплогенеруючих установок та агрегатів – це 159 пожеж, та, на жаль, підпали – це 16 пожеж. Крім того, протягом поточного року на Запоріжжі сталося близько 900 пожеж в екосистемах. Це 19 мільйонів прямих та 75 мільйонів побічних збитків, завданих державі. Хоча для порівняння, у 2020-му за аналогічний період сталося понад 1300 пожеж на відкритих територіях. Більшість загорянь виникла через необережне поводження з вогнем. Рятувальники нагадують, цьогоріч урядовці внесли зміни до адміністративного та кримінального кодексів України. Тож, із 4 березня штрафи за порушення правил зросли. Що стосується статті 77, а саме порушення правил пожежної безпеки у лісах. Тобто для громадян це штрафні санкції від 1530 до 4590 гривень. Ці ж самі порушення для посадових осіб сума від 4590 гривень до 15300 гривень. Штрафи за самовільний підпал трави, листя чи гілля будь-де зросли у 18 разів. Дії, що спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки для лісових масивів, згідно Кримінального кодексу, караються позбавленням волі на строк до 10 років.